Отже, до ефіру на телеканалі «Репортер» долучається мій добрий товариш Микола Васильків. Микола зараз сам про себе все розповість, але я скажу, що рік тому Микола був поруч з Андрієм Шевченком, який готував збірну України до чемпіонату Європи. Місяць тому Микола Васильків, ведучий журналіст, який готував програму на телеканалі «Пряма Червона», яка теж виходила на нашому репортері. Все змінилося після 24 лютого. Отже, Микола, вітаю тебе. Чим зараз займаєшся останні твої тижні? Ну, на Васильків ще не поміняв прізвище, поки що Васильков, як місто російською мовою в Київській області. Але Васильків красивіше. Call me Васильків. Я, друзі, да, все трохи різко помінялося 24 числа, як коли пролунали перші вибухи в Києві. Я не був в Києві в той час. У мене був контракт з вірменами, ми робили програму, і я був в Єревані. І записували ці щоденні етери, і я зробив там такий великий маршрут через Тбілісі, через Польщу, зайшов пішим переходом в Україну. І життя помінялося різко, бо все, тепер всі навички мої минулі не в пригоді тепер не стають. Тепер я вже, якби, тут волонтери і кухари, все на світі. Ми робимо все на підтримку нашого війська, готуємо обіди для ЗСУ, для тероборони, для постів добробатів, розвозимо речі жіночі, дитячі, для тих, хто зараз тимчасово опинився поза своєю оселею, бо у нас тут в Києві теж на Оболоні, на Подолі, на всіх районах є будинки розбомблені, і навіть не тільки туди, куди влучили снаряди, а навіть сусідні хати зараз неприйнятні, непридатні для мешкання, і ми якось намагаємося сприяти тим людям, які потребують. Я розвожу, вони риються в тюках, шукають собі речі, бо вони залишилися без нічого. Погода зараз така, що тут і тепло, і спекотно, і діти повинні ж якось бути в якихось умовах. Шукаємо ліки, дуже багато потреб в ліках. Ми там обслуговуємо не лише по харчуванню медичні заклади, а й я зараз, наприклад, шукаю кисневі балони для військового шпиталю. Завозили там їм антипроложніві матраци. Ну, коротше, на зв'язку з багатьма людьми. Я, в принципі, був не такий, як Притула, звичайно, який з 14-го, може, з 15-го року вже розгорнув велетенську діяльність. Я дуже його за це поважаю і шаную. Я був в штабі на Гончара 65 в Києві, куди там стікаються реально це і зброя, і обмундирування, і екіпіровка, і дрони, і що завгодно. І вони їх потім, як колектор, всім розвозять. У нас інша місія гуманітарна, і я хоч і був до цього дотичний якоюсь певною мірою, але зараз вже підняв всі свої зв'язки, залучив вже всіх, кого міг, спортовців там обзвонив, збираємо кошти, збираємо безкоштовну допомогу, самі вкладаємося в це там. Ну, робимо дуже багато з медикаментами просто людям похилого віку, тому що і дуже багато запитів, це ж їжу цілий день від початку до кінця комендантської години до початку комендантської години, бо люди, які, наприклад, яким потрібний інсулін, а у них, як це називається, цукровий сахарний діабет, люди потребують відтиску, бо в аптеках реально майже нічого не лишилося, поставок в Києві майже немає, вони вигрібають лише свої склади, це стосується там кількох груп харчування і медикаментів дуже сильно. У мене зараз є, дуже дякую, там з Чернівців прийшли, із Луцька прийшли медикаменти, вони імпортні. І даю раду ще й цьому, щоб зрозуміти аналог чого в наших умовах, ці назви, які, ну, для нас тут не характерні. Шукаю в інтернеті відповідники, там, дозування, контактую з анестезіологами, з фельдшерами, там, з людьми, які можуть мене прокачати на цю тему, бо теж, ну, трохи далеко від моєї головної специфіки. Але отак от і мотаємося, зараз збільшуємо, вже нарощуємо десь до 1000, буде скоро перевалимо 1000 кожен день обідів. У мене є вже свої тенети, знаєш, своя така мережа людей, які їх розвозять. Люди це переважно роблять абсолютно безкоштовно, навіть не беруть за бензу. Про бензу – така проблема. В Києві бенза, я сьогодні заправився по 35, але переважно тут 47-49 гривень за бензин. Уяви собі, заправити там 70 літрів або 50 літрів, то нормальні кошти. Люди фантастичні, я про когось обов'язково зроблю. Ну, то, що пости, то точно, може, якийсь навіть документальний
фільм про принаймні один мене дуже вражає. Чувак, і ось і вони розвозять зараз. Я цю систему хочу уніфікувати. У нас є вже запити від організації паралельно існуючої волонтерської організації в Києві, яка теж опікується дитячими закладами. Вони кажуть, що вони готові від нас прийняти 1000 і ще обідів. Я кажу, що поки що дамо, напевно, вам там 250-300, будемо нарощувати. Є люди, які постачають просто сировину, м'ясо, крупи безкоштовні. Є такі, як що можуть дати лише по знижках. Ми дуже дуже вдячні за це теж. Я ось був в епіцентрі сьогодні, вони дали нам ланчбокси по ціні, ну, вдвічі менше ринкової. Це, може, їхні залишки останні. Вони вже не продадуть нічого. Я забрав на двох чи на трьох епіцентрах, завтра ще заберу. Але дуже потребую, реально, там, може, у когось є залишки і переслати в Київ, і це пересилають. Реально, Західна Україна кілька разів переслали, там, мої знайомі і незнайомі люди просто відгукуються на наші матеріали, на всіх майданчиках, на Фейсбуці, в Телеграмі, на Інстаграмі, в Тік-Току, і дуже багато всього. І отак отаку діяльність розгорнули. І я розумію, що ми абсолютно це крапля в морі і проти навіть великих волонтерських хабів, і вже тим більше проти тих, хто реально боронить зараз на фронтах і теробороні, в цій ЗСУ, і Нацгвардії, і всі решта. Але ну те, що можемо, то можемо. Мене не кличуть ЗСУ, там немає всякого військового досвіду, все, що там вони кажуть, і тероборона теж ставить на резерв. Але ну поки не закликають під зброю, будемо робити отак, от те, що в нашій змозі, те до чого дотягнемося. Але це величезна справа, яку ти робиш, і ті, хто тобі допомагають, я вдячний за цю позицію тобі, Микола. Але я хочу теж запитати про, все ж таки, ти футбольний журналіст. Нікуди ми не дінемось, ми всі віримо, що перемога настане, в Україну повернеться футбол, будемо займатися звичними справами. Чи спілкуєшся з футболістами? Я бачив історію диво Влада Ващука, який провів там 2 тижні під бомбами, ракетами і кулями. З ким спілкуєшся? Можливо, є ще такі історії людей. Є історія Олександра Алієва, від якого ми не чекали такої позиції. Ну, був собі Алієв, та й був. А є інші історії. Ти, напевно, більш таких знаєш прикладів, які ну дійсно вражають. Ну, так, я розкажу лише про тих, хто в Києві, бо з Алієвом я не спілкувався, я знаю про нього там. Спілкувався. Да, Рома Бебех, у нього там поруч і Богданов, і всі вони в теробороні. Так само в теробороні під рушницю став і Бєс, Володимир Бессонов, легендарна особистість. Старша Алієва, чи на 40 років старша Алієва. Вернідуб Юрій також. Чув інформацію про Вернідуба. Так. Вернідуб, так, я з ним не бачився, розкажу лише про того, кого знаю. Я так знаю і всі про тих, хто в Закарпатті наші сидять, багато людей, футболістів там, на Західній Україні, але то не цікаво. Тут в Києві Олег Селенко, у нього малий живе на академії. О, якраз у нього там була поламана нога, я Селенка туди возив, бо він без транспорту зараз застряг. На академії реально стрьомно, Селенко там проводив з ним час. І Олег нікуди не збирається їхати, ну і крім того, що типу така позиція, а і плюс те, що малий ще тут, ну малий який, вже такий здоровий малий, я можу сказати, що його просто син. Він там, не знаю, 20 чимось років. От він теж Селенко ж родом з Санкт-Петербурга, точніше тоді ще з Ленінграда. Він розказував мені історію про свою дружину, що ну як і багато хто з цим стикався, своїх родичів, що не можуть нічого пояснити. Є такі випадки, що вони абсолютно нічого не розуміють. Вони типу дають аргументації на рівні там пояснень свого телебачення. А він каже: ось я жива людина, я тут це бачу, не вірять. І він, зрештою, зі своєю колишньою дружиною просто вже послав її на 3 літери, розсварився так, що і не хоче нічого доводити. А Вітя Леоненко сидить тут в Києві теж, він називає тепер, що він єдиний киянин з усієї програми про футбол, а решта всі львів'яни. І Денисов каже львів'янин, і Вацько львів'янин, і Митревелі, бо вони всі звели там десь на Львів, а він, вообще-то він загалом-то з Тюмені, Вітя, але тепер залишився єдиним киянином. Він тут теж. Він не проводить бурхливу діяльність, але він там опікується трохи людьми старшого віку в своєму будинку. Десь на мене він переказує якісь замовлення, комусь там потрібний карвалдин, комусь ще. Я теж реалізовую, бо я на машині повз нього проїжджаю. Там це якраз теж моя, як би сказати, Печерський. Якщо ти знаєш Печерський, він живе на Печерську, по лесі Українки. Це моя низка, бо саме туди я завожу на блокпости. Там їх там зараз десь близько 10 блокпостів.
починаючи з Хрещатика, маючи з Олександром Спілікарні, з Бесарабки, я ж закінчуючи Корчуватим, я так якраз повз нього весь час і мотаюся по звітю. От. І Влад Ващук, да, Влада, ми дуже хвилювалися, я списувався з ним, коли у нього був там інтернет, з'являвся з Владом, він розказував, як він сидів, потім на 14-й день його повинні були забрати, вони всі вийшли, вже майже вони виїхали, але там розбомбили той шлях, яким повинні були йти автобуси, і Влад казав, ну хто так робить евакуацію, ми ж вже з речами, ми ж вже, як йти назад, потім він зрозумів, що тут не справа в тому, що логістика була хірова, а справа в тому, що там реально прилетіло градами і завалило все, там я не скажу де конкретно, де вони повинні були евакуватися, і евакуювали його лише на наступний день, і він, да, він провів свої ці два тижні пекла на трубах. Звичайно, це не так нищівно було жахливо, як зараз це в Маріуполі або в Сіверському Донецькові, коли там ну взагалі капець не вийти, вони все-таки спілкувалися зі своїми сусідами, там у них якісь були запаси, вони взаємообмін робили, але є, звичайно, значно гірші випадки, проте Влад з усіх нас потерпав, оце найкрупніше. От його ці дні, коли він не знав, в якому стані, коли російські літаки і навколо вже росіяни, і ти абсолютно вже трохи, знаєш, панічні атаки. І там час, і так, доби я його запросив до нас в ресторан, де готуються, ну він знає, що досі місце, по Бестія, це там взагалі всі футболісти пасуться в нас, де готуються обіди, і нагодували його обідом, послухали, я записав його сторі. Отак от, да, я тут іще зараз поспілкуюся, в Києві Єзерський, він дуже багато робить, він там спілкується з одною людиною, яка конкретно допомагає ЗСУ, він зараз Єзерський на виїзді з Києва, якраз у нього виїзд, там де у мене один з будинків є на Чайки, це Святошинський напрямок, дуже стрімний, я сьогодні йому дзвонив, він не брав. І я знаю, що там просто дуже багато військових на вулицях і по всіх будинках наших, але не брав, і мене це трохи зараз напружує, буду зізвонитися з Володією, бо я з ним здибався, там ми робили одну справу, секретну, не скажу яку. От, Будко Богдан теж тут, він жертвує на військо нам, на наші реквізити, ми збираємо, тому що ну, фізично бракує своїх уже коштів, ми збираємо на багато чого, і крім того на бензу, сама бенза ще виїдає багато, багато грошей. А Слава Медведенко, не футболіст, але теж з м'ячем поратися вміє. Він в теробороні конкретно на лівому березі, у нього там кілька слобідка, де він мешкає, там у нього побудований його майданчик баскетбольний, там він в теробороні. Причому він в теробороні затягнув в тероборону легіонерів, американців. Нічого баскетбольних, які не виїхали. Да, я з ними познався трохи, вони приїздили до нас в Бестію поїсти. Я з ними познався, там розпитав, і вони зараз проходять навчання тероборонівське. Там у тероборони теж є свої навчальні табори. Вони пройдуть навчання, і я, напевно, зніму, навіть вже візьму професійну камеру на телефон, і я зніму репортаж про них і про Славіка, як вони там ходять. Вони там реально ж, як скрізь, ж ловлять рецидивістів цих, точніше, не терористів, як називається, диверсантів. Водчиків, сам він не схопив, але на зміні, на якій заходила його дружина, вона теж чергує, то там якраз приводили трофеї. І я ж кажу, я не зі зброєю, я не беру участь, але я бачив теж, як водять патрулі тих, кого схопили. Ну, для Одеси це приблизно Києво-Одеса, можливо, десь в однаковому стані. Нас ще не так бомблять, хоча прилітає кожної ночі по три. І ось зараз розбомбили ретро-віль вщент. І сусідні будинки, там, я не знаю, дай Боже, щоб вони поїздили, бо будинки ці 25-поверхові в такому стані, що там реально міг ніхто не вижити. А їх кілька навколо. Але, може, в Одесі не так бомблять центр, але приблизно у нас ще мирний відносно стан. Ну, я знаю, що в Одесі вже прилітало в воду зараз. Ну, відверто кажучи, про Одесу хочу сказати тобі, що, на мій погляд, що сьогодні справжня війна прийшла до Одеси. Тому що, дійсно, я не буду теж казати точні адреси, але військові кораблі країни-агресора Московії обстрілювали будинки. Туди навіть вже приїхав мер, є навіть фотографії офіційні, так, ми знаємо, що не все можна демонструвати, але є і фотографії. Це вже коли по будинках там цивільних громадян прилітає. До цього ворог обстрілював область. Блока якось так. Так, ти зі мною ще, Микола? Та, тут вибач, це мені там ще паралельно насилають ці реквести.
Тому вже сьогодні навіть міський голова, также, який тижнями давав інтерв'ю іноземним ЗМІ, який говорив, що Одеса готова, так, Одеса готова, але жодне місто України не готово, ніяк не може себе захистити від ракет чи бомб, які... Абсолютно. Тому, на жаль, ситуація така. Ще останнє питання, Микола, бачу, що ти зайнятий, що ти робиш корисну справу. Позиція наших легіонерів перші дні, вона заслуговує на повагу наших футболістів. Ти спілкувався з цими людьми і в мирний час, і гравці збірної України. Позиція, давай подякуємо і Маліновському, і Зінченко, і всім іншим, і Андрію Ярмоленко. Тобто ці люди, в яких велике серце, і вони розуміють, звідки вони. Да, я абсолютно згоден з тобою, що всі наші легіонери стали як один. І я не маю часу зараз, чесно, з ними багато спілкуватися. Я кидаю лише, є, наприклад, ролики, знаєш, про Чорнобиль англійською мовою. Я кидаю їм, щоб вони розповсюдили. Є там італійською мовою про дітей. Я кидаю Коваленку, Милановському, кидаю Шевчеві, щоб вони розповсюдили, тому що вони представляють нас в італійській спільноті, щоб вони теж розкидали. Там уже хто я навіть не контролюю, поставили, не поставили, хтось відписується, да, обов'язково, хтось мовчить, або може не бачить просто мої пости їм, мої повідомлення їм. Але з Андрієм Шевченком я спілкуюся буквально кожен день, реально, бо тут у нас є свої теми, і його ж родина в Києві, і там він багато чого питає, я йому передаю запити від Охмадиту, наприклад, він зараз збирає ліки в Британії, і разом з Санею Зінченко вони надсилатимуть зараз на Коломиї, наскільки я розумію, повинен прийти їхній особистий вантаж, там теж вони зібрали по наших запитах, які я тут акумулював на себе. Він співпрацює з Шевченко, я про нього найбільше знаю, тому розкажу про нього, він співпрацює з британським урядом за програмою розселення українців, він надав там, він володіє якоюсь нерухомістю в Англії, я точно не знаю якою, десь на 150 місць, це не його особисті помешкання, де він живе, але це чим він володіє, він їх надав безкоштовно на цю програму, і тепер там розселятимуть українців, це не значить, що він у себе розселятиме, це просто в рамках тої програми українського посольства, британського уряду, вони долучили ці помешкання, і там зараз відкривається нова тема для емігрантів, спонсорська, так звана спонсорська онлайн-віза. В Британію тепер не обов'язково чекати, коли в Варшаві шльопнуть в нашому консульстві чи посольстві, господи, фізичну візу. Можна її отримати онлайн на 3 місяці, якщо не помиляється, спонсорська віза. Якщо хтось виступає твоїм спонсором, то ти можеш в'їздити в Британію. І ось під ці якраз нововведення від Джонсона все йде. Вони роблять свою програму з посольством по розселенню. І навіть по цю програму я вже бачу, як багато наші, я спілкуюся дуже сильно саме з англійцями, навіть менше, ніж з американцями іммігрантами, тому що якби там вони більше знайомих. У нас Мула, мій партнер по фільму, він спеціаліст і фахівець по саме Сполучених Штатах, а я з британцями контактую, я бачу, як уже там мої знайомі в багатьох групах, і СОС, і наша Британія, і українці в Лондоні, і Бандери, там, це все фейсбучні групи, як уже там багато людей пропонують свої особисті помешкання, що вони ущільняться, залишать 2 кімнати для родини з 2-3 людей, залишать цілі будинки, там, 3-поверхові, там, для дітей-інвалідів, готові їхати з Британії, на хвилиночку, наголошую, з Британії люди готові їхати на машині до кордону з Польщею, підхопити і привезти назад. Тобто, це такий шлях, я тобі скажу, на 1500, причому він нелегкий з огляду на тунелі під Ла-Маншами, там правосторонні, лівосторонні рух, але люди абсолютно віддані справі, і я їм за це все дякую. І да, і Шевченко дуже багато робить, я ось тут теж заїздив до його, ще не робив навіть цього поста в Фейсбуці, бракує рук, ось у нас буде завтра повністю тихий день для нашої роботи, бо оголосили комендантську годину на 1,5 доби сьогоднішнього вечора по післязавтрашній ранок. І завтра я буду просто сидіти вдома, зроблю цей пост, заїздив до його першого тренера Шпакова. Шпаков не хоче виїздити, на жаль. Він каже, йому буде важко, а там ми наполягаємо, але він ще в роздумах. Я там йому допоможу. Там. Йому не потрібна допомога така, як завозять, бо тим опікується і Костюк, і там всі решта його, Кернозенко, всі решта його учнів, але я йому, може, допоможу там пенсію отримати в банкоматі. До речі, Кернозенко, забув сказати про Слава, він зараз же тренер воротарів збірної, він теж допомагав та перекидував гроші, я бачив адрес від нього на наш приват, ми йому дякували теж. То я, може, про всіх і не пригадаю зараз, бо реально в голові інформації стільки, що
Я загубив вчора свій блокнотик, повністю ісписаний контактами і планами. І для мене це така трагедія. Не повертають, хоча він був, я завів новий, але зараз намагаюся зосередитися і пригадати, блін, де і куди я що обіцяв. Слава Богу, в телефоні багато записів. А Микола, дякую тобі і ще раз дякую за активну позицію, за допомогу всім і за інформацію про наше футбольне товариство. Ми бачимо, що всі наші футболісти, вони представили, ну, більшість з них, більшість футбольних осіб представила в правильному світі. Таких, як тренер пітерського «Зеніта» одиниці, нехай він одним і залишається, ця людина, ми про нього говорити не будемо, але нехай йому буде теж соромно. Це моя особиста позиція, я вважаю, що всі підтримують. До зв'язку, Микола, ми обов'язково будемо перевіряти годинники. Дякую тобі і на все добре. Дякую, радий був збачитися, чутися. Слава Україні, слава козакам. Героям слава.